Family tree перекладається як сімейне дерево. Тобто це декілька поколінь наших родичів. І також зв'язки між нами, хто ми є кому. Почали. Grandma, grandpa, dad, and mommy, brother, sister, uncle, auntie, daughters, sons, cousins, and me. This is my family tree. Let's repeat our relatives. Давай повторимо членів нашої сім'ї. Grandpa – дідусь. Grandma – бабуся. Dad – ласкаво для father – тато. Mommy – mother – мама. Мамі теж це ласкаве звернення до нашої матусі. Brother – брат. Sister – сестра. Uncle – дядько. Auntie – тітка. Aunt – aunt – це теж тітка. Auntie – це ласкаве звернення до нашої тітки. Daughter – дочка. Son – син. Cousin – двоюрідний. Me – я. А давай тепер ще раз прочитаємо наш віршик та запам'ятаємо членів нашої сім'ї. Family tree – сімейне дерево. Grandpa and grandma, dad and mommy, brother and sister, uncle and auntie, daughters and sons, cousins and me. This is my family tree.